Наш інститут – це лікувальна установа Національної академії медичних наук, де концентрується найважчий контингент пацієнтів. Це в основному вагітні і дітки зі всієї України. Встановити правильний діагноз – це більше половина успіху в лікуванні. Як правило, пацієнт десь вже лікувався, йому вже був встановлений правильний чи неправильний діагноз. Тоді він потрапляє до нас як в останню інстанцію, і ми повинні або спростувати, або підтвердити даний діагноз, назначити лікування, визначити ефективність нашого лікування, а все це тільки за допомогою лабораторних показників. У 2019 році було куплено ще обладнання для влаштування цієї ПЛР-лабораторії. Це генетична лабораторія. Але у зв'язку з тим, що ремонтні роботи, і це великі ремонтні роботи, провести не вдавалося за браком коштів, і от це обладнання так і стояло. Саме ПЛР-установка повинна бути установлена в кімнатах, де є стерильні умови. Це закрита лабораторія режимного типу. Тобто не можуть всі туди заходити, лише спеціалісти, які там проводять дослідження. Лабораторія повинна витримувати спеціальні кліматичні умови, санітарно-гігієнічні умови. Вона, наприклад, обладнана автономною приливно-витяжною вентиляцією. Це ціла система. Тобто повітря, яке подається в лабораторію, очищене, і повітря, яке виходить з лабораторії, воно так само очищується і виводиться назовні. Корпус здався наприкінці 70-х років, і ніколи тут, в цих приміщеннях, не робилося ніяких реконструкцій, ніяких ремонтів. Ну і відповідно ремонтні роботи дорого коштували. Інститут аж ніяк не міг собі дозволити в цих 4 кабінетах зробити от таке. І оце вже на кінець, дякуючи вам, ми зробили приміщення, яке відповідає всім вимогам, де можна облаштувати цю лабораторію. Дуже вдячна організації HEL за те, що вони не залишили нас в біді, не залишили нас наодинці з проблемами. Я дуже надіюсь на те, що ваша організація буде бачити ті результати свого труда, вона побачить, що аналізи у нас абсолютно безкоштовні, робляться для всіх пацієнтів. Ви побачите, наскільки віддаються наші лікарі і наш персонал своїй роботі. Я дуже рада, що я тут працюю, я дуже рада, що спілкуюся з Любов Федорівна, і дякую долі, що вона познайомила мене в HEL з Ільєю. Як він з'явився тут у нас на 6-му поверсі, у нас щось почало рухатися. У нас тут наш фронт. Ми думаємо про майбутнє цієї країни. Будемо дійсно надіятися на подальшу співпрацю. Спасибі вам велике. Дуже-дуже вам дякую.